Здравствуйте. Здравствуйте. Вам помощь надо? Точно? А водию? А водию? Водию сейчас узнаю. Давай это. Сейчас чистый будет, чтобы мы чистый банок помнишь. Все, помада камера. Что, сейчас порушив водій? Що за організація? Не звертай. Я понял, а? Кажу, водій порушив. А що за організація у вас? А яка вам разна? Як це якою? Та ми так просто побачили, розстановилися. П'ятий сектор. Називайте нас. Марсіанська революція. Нету такої у нас ще зареєстрованої в Києві. Давно. Да. Вчера зарегистрировали. Что, каждый день реестр смотрите? А, ну, да, посмотрим, но так не будет. А что с водителем? А что с водителем? Вы задаете вопросы? Знаешь. Я же не ответы вам задаю. Я же не обязан на них отвечать. Что сказать, звоните? А так чисто по-дружески не можете? Чисто по-дружески нет. Говорю, что я работаю. Здравствуйте, вам помощь, да? Здравствуйте. Я вам просто как-то складывается немножко. Что думаете? Вас не снимаем, не переживайте. Вы снимаетесь? Да не, не, вы что? Где моя сумка? Я не доктор. Я ж не доктор. Ну, а ознаки? Я тоже не доктор. Ознаки? Не, признаки. 400/666? Ознаки? Признаки. Признаки? Признаки – це щось не те. Ознаки алкоголю. Та наркотичні. Ознаки. Алкогольного сп'яніння. Ми не знімаємо. Сумку забили. А ми можемо проїхати? Ми вже не можемо проїхати. Ми вже проїхати вже. Ви не можете? Ви документи взяли щось. Вас не знімаємо. Ні-ні. Хто що водить, да? Хто водить, да. Експерти раз. Що случилось? Ми можемо прийти? Я просто, сам перед, я некомпетентна в тому чеканні. От якщо ми виїхали з знайомих, і ми забули в них сумку з документами. Звідки було? Не можуть вони провести, їх немає машин. На таксі. Та вони не приїхали на таксі, тому що дійсно. Я вас не далеко? Ну, дивіться. Внизу. Внизу. Далеко їх? Не буду, говорю. До знайомих. На набережного Керчувацька. Якщо водитель не п'яний, я вам так скажу. Ми можемо вам допомогти десь з'їздити там. Цими документами. Якщо водитель знаходиться в нетверезному стані, ми можемо. Він знаходиться трохи на тверезому стані. Я вам можу не буду. Вони вам нічим допомогти не можуть. Документи вам не поможуть нічим. Ну, тому, напевно, нехай водій сам розбирається, правильно? Я думаю, що. Наличие документов его не спасет. А что же так? А то не я так. Не вы. Я не за кермом. А то я водитель, а то я водитель справа. Вы знаете, вот так я. Извините. Вы все снимаете. Товарищ.
Так? Робота. Ваша? Що я тут робив? Якщо був би один трезвий, ми вам допомогли. Я зрозумію. Скажіть, будь ласка, а яка у нас наразі ситуація? Я дуже підтримую взагалі дію. Ну, я не знаю, хто ви є, насправді кажучи. Дорожній контроль України. Така громадська організація. Молодці. Ви мені, будь ласка, скажіть, а як наразі діють наші організації, взагалі ті громадські організації, які в нас є, на те, що відбувається у нас на сході? Це не до мене питання. Це до наших можновладців. Тому що це не до мене. Я ж вам назвав це. Дорожній контроль України. Контролюємо дорогу працівників міліції. А, ви, тобто ви сугубо контролюєте ДПС? Працівників, так. Да. Працівників міліції. Я зрозумію. Я вас спутав, ми розвернулися. На блокпосту вже 10 хвилин. Будете знати, що вони називаються. Яка боротьба з хабарностю? Ну а як же? Постійно. Постійно. І немає? Ну, як немає? Та ж ми боремося, то ми і боремося. Вона на КПП називається «Мобороні». Це чорний бір, чи бивший бір. Називається «Мобороні», що перевіряємо машину, багажник, зброю. Я кажу, а в чому ти дозвільте? А ми камуфляжні форми. Заборонено чи? Так зараз працівники міліції мають управляти. Стоять спецоперація, зброю. Це їх честь, це їх справа. Носити, не носити. А ви? Ми ще ми громадська організація. Що не бояться? Ми працівники міліції. Кого? Кого ви? Я пам'ятник по коло. Коли у нас був блокпост на Новосілку. Я мені раз поставив. Скажу, от ви на блокпост на Новосілку. У нас приїхали на джип. І вийшли з машини. Він не хоче застати. Вони дуже були агресивно налаштовані. Вони не підходили до чоловіків, вони підходили до жінок. І вони витягували зброю. Так, закони підміняли правду. Вони витягували зброю, і я реально стояла, я розуміла, що в мене двоє дітей вдома, а в мене немає ніякого зброї зброї. Це чоловік ваш, так? А чого ви його п'яного за руль? Чи з таксисту я дешевше? Чи з такі штрафи, що? То є його особиста справа, а як до мене? Буде відповідати за свої дії, якщо не потрібно дозволити.